Сніг так і не зміг приховати рясні плями крові. Перехожі їх оминають, і тільки одиниці знають, що сталося тут насправді. Та то ж ночі було, а зараз на балкони ж ніхто не виходить. Близько 11-ї вечора тут під балконами розстріляли людину. Жертвою став 25-річний громадянин Грузії. Стріляли впритул, по ногах. Іноземець втратив багато крові, але лікарі таки врятували його. На даний час вилучено 3 гільзи, які направлені на проведення експертної оцінки, та одна куля. Вночі його прооперували, операція тривала доволі такий великий проміжок часу, і сьогодні лікарі нас допустили. Але постраждалий не хоче давати свідчення правоохоронцям. Невже він намагається вигородити нападника? Хто саме стріляв у грузина, поки загадка. Сусіди ж припускають, то були бандитські розбірки. Поранений парубок живе тут лише кілька місяців. Він винаймав квартиру разом із другом. А 2 тижні тому мешканці помітили, що за таємничими сусідами хтось стежить. Нет такого ощущения, что они там где-то, знаете, что-то сделали, и их тут нашли. Они очень неадекватные были. Было пару инцидентов. Весь подъезд против них был настроен. Да, потому что поздно приходили, внизу соседи от них. Мало того, извините, они могли обгадить парадное. В лифте как-то было... обрыгана, ну, они ж грузины, ну, п'ють вино, ну, бульбулятори там нашли. Все це знайшли правоохоронці під час обшуку. Зараз у тій квартирі ніхто не живе. Товариш підстреленого втік тієї ж ночі. Сусіди від того зітхають із полегшенням, бо підозрюють квартиранти самі якісь злодії. Все, а вони приходили, наверное, рано уходили, ну, вони ж бізнес свій був. Ну, знаете, какой. Бизнес не было, не знаю. Ну, там один черт, милиция сказала, что его как раз 5 числа или 4 отпустили. Ну, короче, милиция ловит, а судьи отпускают. Его отпустили за то, что он с девочки телефон и цепочку сорвал. Що ж тепер робити з постраждалим? На нього правоохоронці компромату поки не мають, тому щойно випишеться з лікарні, він спокійно зможе покинути Україну. Хлопець нібито вже висловив таке бажання.